Чисті зубки. Чисті зубки. Матуся крокодилиха чистила зуби щодня, а після смачного обіду особливо ретельно. Щоправда, у неї були помічниці. Вона відкривала велетенську пащу, і туди залітали дрібні пташки, які дзьобиками витягували рештки з-поміж зубів. «А ти вже почистив зубки?» – запитала вона в синочка кроколяпа. «А вже ж, матусю!» – збрехав маленький крокодил, який не любив чистити зуби. Пташки здивовано подивились на нього, а тоді похитали головами і зирнулися. «Цього маленького брехунця варто провчити», – прошепотіли вони. І ось що пташки надумали. Щойно кроколяп роззявив пащу, щоб заковтнути їжу, вони злетіли і відлякали здобич. Малий крокодил раз у раз намагався вловити рибку, але пташки повсякчас заважали йому. Кроколяп зголоднів і кинувся до матусі зі скаргами. Мудра крокодилиха відразу втямила, що й до чого, і порадила синові. «Ти маєш дозволити пташкам видзьобувати рештки їжі з-поміж твоїх зубів. Це закон річки», – пояснила вона. «Тут у кожного є свої правила та обов'язки. Здавна заведено, що крокодили дозволяють пташкам збирати їжу, що застрягла в зубах після обіду. Так вони рятують нас від хвороб». З часом кроколяп призвичаєвся до законів річки і більше ніколи не брехав, що чистив зуби. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.